Перше про роздачу смартфонів. Моя особиста думка, бабусям і дідусям треба достойна пенсія, а не цяцькі, смартфони і так далі. Вони получать... Самі собі куплять. Всі ці смартфони коштують мільярди. Якщо у вас є лишні мільярди, підніміть людям пенсії. На чорта їм ті смартфони. Вони получать смартфони, хтось онукам віддасть. Хтось за ікону покладе там ще в шухляду кудись, да? У нас половина країни без інтернету, кому не треба ті смартфони? Кусок хліба принесіть людям, яким немає чого їсти, і за комуналку платить. По-друге, я вважаю, я плачу податки, і я хочу, щоб мої податки використовувалися ефективно. Я вважаю, що першочергово сьогодні це на обороноздатність, на соціальний захист громадян, на зарплати медиків, вчителів, а не на забаганки Зеленського. Якщо він хоче пороздавати всім смартфони, хай за свої гроші роздасть. Хай верне з офшорів. Вон журналісти пишуть, що мільйони ховають в офшорах на рахунках. Нехай вернуть ці мільйони з офшорів і роздадуть людям смартфони за свої гроші, а не за кошти платників податків. Або нехай Коломойський роздасть за 5 мільярдів доларів, які вкрав, роздадуть ці смартфони. Третє. Я вважаю, що всі ці ініціативи спрямовані на підготовку до фальсифікації виборів. Вони мають більшість в парламенті, слуги. Очевидно, хочуть проголосувати закон про так зване електронне голосування, бо... Ось опитування зараз запускають. Тобто спочатку людей підсаджують на це опитування, потім ви ж бачите, які опитування, давайте голосування. То я хочу сказати, що ні однієї країни в світі немає, здається, крім Естонії, яка проводить електронне голосування. Тому що це абсолютно неможливо проконтролювати ні чесність цього голосування, ні контроль за збереженням результатів. Згадайте, 20 років назад в Україні були паралельні сервери і фальсифікації виборів. Про що говорити? Більше того, навіть в Америці з їхнім захистом, кіберзахистом і все інше, втручання в вибори було. Згадайте недавно атаки на українські сайти, витік інформації і так далі. Ми не здатні зберегти ні таємниці голосування, ні захистити його результати. Тому коли влада намагається протягнути електронне голосування в країні, де половини немає забезпечення інтернетом, це тільки для одного, для фальсифікації виборів. Тому категорично не можна цього робити. Ну і така порада Зеленському. Да? Чого роздавати смартфони? Роздайте очки з оцією і реальністю, да? І з рожеві окуляри. Хай люди подягають і дивляться, як добре в країні. Ціни знижуються, тарифи падають, це дуже добре. І реальний світ, влада живе в реальному світі. В іншому не живе більшість громадян.